Ось так виглядає бульвар Жванецького після 14 місяців реконструкції. Як масштаби, так і темпи робіт б'ють антирекорди. До прикладу, сусідню вулицю Софіївську за цей час встигли закрити, відремонтувати і знову відкрити. Та навіть розпочалися роботи на узвозі Марінеско. А ось тут ледве завершують класти плитку. Компанія «Екстер'єр Дизайн», яка виграла тендер на благоустрій бульвару, спочатку обіцяла закінчити його реконструкцію у 2019 році. Потім терміни перенесли на кінець 2020 року. Крім того, у будівельників змінилося і уявлення про вигляд бульвару. Бетонне покриття для алеї і асфальт для велодоріжки вирішили замінити плиткою. В итоге выбрали, да, в итоге выбрали гранитную плитку, потому что, ну, это традиционный больше материал для этой части города, там тот же Приморский бульвар в такой же плитке сделан. Его, да, его легче укладывать, его легче там разуклонку, потому что здесь много вопросов еще с отводом ливневых вод. Это материал качественный, долговечный, он дешевле, чем пресс-бетон. Я, кстати, удивился, когда писали, что это более дорогой материал. Нет, он не более дорогой. Весь благоустрій бульвару має обійтись місту в 92 мільйони гривень. При цьому громадські активісти твердять, мерія вирішила довірити роботи фірмі, щодо якої вже є кримінальне провадження. Правоохоронці вважають, що «Екстер'єр Дизайн» могла брати участь у махінаціях з тендерами в Одесі на майже мільйон гривень. Активісти та журналісти бачать у цьому неприкритий конфлікт інтересів. Сумма работ составит 92 миллиона гривен. Будет это делать один из любимых подрядчиков Одесской мэрии, компания «Экстер'єр Дизайн». Как рассказывают мои источники, эта компания принадлежит бывшим то ли депутату, то ли чиновникам, то есть имеет прямую связь с городской властью. Что смущает? Смущает то, что работы, как обычно, длительно происходят. Причем я здесь рядом живу, я вижу, что они происходят вялотекуще. Щодо бульвару Жванецького, у планах будівельників до кінця року закінчити класти плитку, замінити систему освітлення, інженерних мереж та комунікації, встановити новий дитячий майданчик і збільшити кількість урн та лавок. Віталій Гарнов, Роман Косенко, Перший міський.